Доброго ранку. Суботній ранок, він чудовий. Пані Ксенія вже чекає на вас. Будемо займатися. Все як завжди. Бачу чудовий настрій у всіх. Єгор і Дмитро активно вже рухаються. Супер-пупер. Підключайте свої камери, хочемо всіх вас бачити. Нас сьогодні не так багато. Маємо надію, що зараз включаться ще дітки. Але ж для того, щоб ми бачили ваші емоції, було б суперово, якби всі були з своїми камерами вімкненими. Пані Ксенія, ми з гарним настроєм будемо тоді починати. Гарного заняття вам. Добрий раночок. У нас сьогодні бо субота і люди сплять. А хтось такий, як ви, сміливі, вже на руханку. Я бачу, що деякі з вас вже у спортивній формі. Це дуже приємно, що ви вдягаєте на руханку зручний одяг. Тож починаємо. Я ми сьогодні почнемо розмитку з ніжок. Одразу по колу стопу. Поїхали вже. Виїжджали. Носочок-п'яточок. Гарно давимо на носок. Давимо. Молодці. Інша ніжка по колу. Спинка рівна, живот втягнути. В інший бік. Носочок, п'яточка, ще. І продавлюємо носочки. Супер, молодці. Дві ніжки поруч. Піднімаємо носочки, п'яточки, ще. На носочку стоїмо. Вище. Сіднички стягнули, плечо опустили, шийку вирівняли. Молодці! Поїхали, колінка по колу. Один, два, три, чотири. Вже коліна пішли. П'ять, шість. В інший бік. Один, два. Сьогодні помічник у мене тут ходить. В інший бік колінка. В різні. Зараз получиш нос. Нижче присідаємо, нижче. До себе. Тепер вперед. Рівненько. Вперед. Рівненько. В один бік рівно. В інший бік рівно. Але тільки коліна. Вони разом. Молодці. Дуже круто хтось там робить. Я просто не бачу, як написано. Але ви всі молодці. Є. Поїхали далі. Ставили ніжки. І поїхали бедра коло. Гарне коло. Один. Два. П'яточки приклеїли. Три. Чотири. П'ять. В інший бік. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Малюємо вісімку. Гарно бедрами закриваємо наші. Є, супер. В інший бік від себе. Клас, молодці. Поїхали тепер верхній частині. По колу, але бедра стоять і не рухаються. Більше. Нахиляємось. В інший бік. Є. Супер. Тепер груди поїхали по колу. Цю вправу ви вже вмієте робити. Тільки груди. В інший бік. Є, молодці. По колу. Повільно плечо опускаємо. В інший бік. Поїхали плечі вперед. Один, два, три, чотири,
5, 6, 7, 8, супер, назад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, одне плече, вперед, одне назад, тільки одне, друге, намагайтесь тримати лікоть рівненько, не згинати його, назад, дуже сильно назад. Є, супер. Ручки в різні боки. Поїхали лікті. Лікоть, плече, одна лінія до себе. Животики втягнули, плечі опустили. Дві ручки в один бік. Молодці, ану синхронізуйтесь. Дві ручки в інший бік. Тепер спіймали замочок, робимо, начебто місимо тісто, такий міксер собі робимо, блендер. Ще, інший бік, хвилька, хвилька, хвиля, в інший бік, хвиля. Взяли пальчики, сильно-сильно жали і розслабили, Міцно, давайте, швидко, але дуже зажимайте їх. Є, супер, робимо вдих, видих вниз, ще один вдих, видих, залишаємо ручки поміж ніжок, ніжки трохи ширше, але не дуже, і присідаємо, не відриває язичок від долоні. Поїхали, один, два, три, молодці, чотири, повністю вирівнюємо колінка, п'ять, тягнемо сідничку назад, шість, сім, супер, вісім, ви дуже круті, дев'ять, десять залишилося, трохи можете підтягнути собі п'яточки, вирівняли спинку, ви вже знаєте, це справа жабонятко. Лікоть в коліно, зробили султанчика. Вирівнялись, піднімаємось. Один. І стали. Молодці. Два. Стали. Три. Стали. Супер. Чотири. П'ять. Шість. Стоїмо. Стоїмо на носочках. Є. Залишаємось на носочках, долоньки на підлогу, але стоїмо на носочках і вирівнюємо нашу сідничку з колінками. На носочках. І на носочках присідаємо. Один. Вирівнялись. Два. Вирівнялись. Три. Все на носочках. Чотири. П'ять. Шість. Чим вище ви поставите носочок, тим легше буде. І ще два рази. Один. Два. Вирівнюємося через круглу спинку. Пробуємо гарно вдих. Видих вниз. Розслабились. Ще один вдих. Видих вниз. Молодці. Стоїмо. Трохи ширше, ніж плечі. І будемо шагати ніжкою назад. Дивіться, шагаємо ніжкою назад, присіли, вирівнялись вперед мах, і знову назад присіли, вперед мах, назад присіли, вперед мах. Поїхали. Один. І вище. Два. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Сім. Вісім, вище машемо. Дев'ять. Десять, молодці. Інша ніжка, в нас же дві ніжки. Дивіться, контролюйте передню колінку. Коли ви присідаєте, щоб коліно не виходило сильно вперед. У вас повинно бути отак. Не отак. Поїхали, друга ніжка. І назад, мах. Назад, мах. Назад. Ще. Чотири. Прям махаємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
9. 10. Є. Трохи дали відпочити своїм ніжкам. Побили їх, побили. Є, робимо вдих гарний. Затримали подих і видих. І ще вдих. І видих. І ще. І видих. Зараз, секунду. Ми будемо піднімати ніжку і наставити її на підлогу. Показую вам боком. Ми піднімаємо ніжку, уводимо її назад, торкаємося підлоги. І знову вперед, назад. Вперед, назад. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. Я не бачу, щоб ви робили. П'ять. Молодці. Шість. Сім. Сім. Ще два рази. Дев'ять. Десять. Інші. Поїхали. Один. Так, щоб я вам чого не вдарила. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Робимо вдих. Видих. І сідаємо на сідничку. Вирівнялись. Дивіться, ніжки в мене як плечики на ширині плечей. Вищі ніжки зробіть. І вирівняйтесь, щоб ви сиділи не отак, а рівненько. От, бачите? Вирівняли спинки. Дві ручки кладемо поміж ніжки, щоб вона була всередині. Спинка рівна, натягнути носочок і піднімаємо 10 разів рівну ніжку. Поїхали. Один, два, три, чотири. Але тримаємо спинку рівно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша ніжка. Поїхали. Один, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивіться, що ніжка повинна бути тяжка, тому тримайтесь вперед, не відкритись назад. Ще раз повторюємо. Поїхали, ніжка, 10 разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Рівно спинку. Тримаємо підлогу долонками. Супер! Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять. Повністю опускаєте. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Спинку рівно тримаємо. І опустили. Дві ніжки. Будемо ніжками малювати вісімку, яка лежить. Знак безкінечності. Ручки поруч, не позаду, а поруч. І піднімаю дві ніжки і роблю вісімку. Малюємо, малюємо, але сильно назад не відкидаємося. Ще. Відпочиваємо. І зараз вісімка в інший бік, але намагайтесь тримати колінка рівно. Поїхали, вищий бік. Так, я робила сюди, то молодці. І обіймаємо ніжку, тягнемо вперед, але дивіться, носиком на мене. Не собі в колінка, а на мене. Давайте, давайте. Молодці, ще ближче на мене. Гарний вдих. І видих.
на складочку. Є. І ще один вдих. І видих. І дивіться, нас носочки захватили пальчиками і на себе. Показали мені свої п'яточки і носи. Тягнемо колінка рівні. Ану, підніміть ручку, кому тягне під колінками. Є, супер, значить, все правильно робите. Молодці, пишаюсь вами. Ще трохи. І робимо вдих. Видих, ставимо ручки, підтягуємо ніжку. Піднімаємо сіднички, переходимо в таку позу. Є, ніжки разом, ручки на колінках. Я на носочках стою, на високих носочках. Ручки в різні сторони. І на носочках не відриває п'яточок, не відриває колінок. Я піднімаюсь. Поїхали. І на місце тіла. П'яточки разом, колінка разом. Встали. Сить. Поїхали. Три. Два. Один. Молодці. Робимо вдих. І видих. Обіймаємо ніжки. І ще один вдих. Ніжки поширше. І берусь ручками за п'яточки зсередини. Тобто ручки всередину, а потім до п'яточок. Поїхали. Вдих. І вийти за п'яточки і тягнути себе як немога далі. Коліна ще ні. Ще пружинка. Вдих. І ще один раз за п'яточки. Поїхали. Дякую, мене поцілували. Ще один вдих. І вийди. Робимо гарний вдих, видих, і місце себе обійняли, поаплодували собі, які ви молодці, як ви себе почуваєте? Зараз ми активуємо мікрофончик і все вам розповідемо, пані Ксенія. Дуже чекаю. Ну що, розповідайте, як себе почуваєте? Я дуже чекала цієї суботи. Добре. Всі дуже чекають на заняття з пані Ксенією, да? Тому що завжди весело, завжди активно, і так займаємося, що аж дух переводить в кінці заняття, так? Ну, я рада, що ви гарно позаймалися, що піднялися до нас. Маю надію, що сьогодні весь день буде з таким приємним, усміхненим настроєм, і ви будете задоволені сьогоднішнім днем. Пані Ксенія, дякуємо вам. Гарного дня всім. До побачення.